Забудьмо думати про те, що ось лишається все так на мапі, а що буде завтра в Україні. Ні, попливли льоди. Попливли льоди світової історії. Пішло велике переформатування. Забули все, чого нас вчили в школі. Вірніше, як не забули, а почали, вімкнули, взяли інші окуляри і перечитали те, чого нас вчили, і додали те, чого нас не вчили. І приготувалися до, насправді, дуже великих, дуже серйозних змін, яких так, Україна, безумовно, буде регіональним лідером. Справді чекає її дуже цікаве майбутнє і дуже цікава біографія надалі в цьому столітті, але після нашої перемоги. І перемога ця має бути не тільки воєнною, вона має бути інтелектуальною. Бо як можна виграти війну і програти державу, це також бувало в історії не раз і не двічі.